Воловецький Дензе номер 2 виглядає цілком пристойно. І ремонт у групах, і тепло. Одним словом, все для комфорту майже понад 90 дітлахам садочку. А от 22 працівників, які забезпечують виховання малечі, вже 2 місяці не отримують заробітну плату. 2 місяці за нас, як за працівників дошкільних закладів, забули. Люди не мають коштів добиратися на роботу, немає коштів оплачувати комунальні послуги, кредити, навчання дітей. Ситуація дуже важка. Навіть ніхто не каже, не обіцяє, коли як буде далі. Ми йшли на уступки, і в літі ми так робили, було, що і в безплатних, і ми були там пару днів. Ну, а тепер уже так зробилося. Середня заробітна плата вихователя – 3,5-4 тисячі гривень за місяць, залежно від стажу, категорії та розряду. Техпрацівників – мінімальна 3200. Але для більшості працівників садочку – це єдиний дохід у сім'ї. Неодноразово ми зверталися і до начальника відділу освіти, до голови держадміністрації, до нашої профспілки. І зараз ми зверталися до облдержадміністрації, до Геннадія Геннадійовича Москаля. Думаємо, що може питання зрушиться з місця, щось винайдуть якісь кошти, щоб оплатити нашу заборгованість. Обурені того, що, знаєте, без средств для существування, без засобів для існування не мають. Аналогічна ситуація з виплатою зарплати і у садочку номер 4, де понад 20 працівників, з яких 10 вихователів, виховують 110 дітей. Людина повинна мати стимул до роботи, а наш стимул – це зарплата. Ми всі роботу свою любимо, цінуємо, любимо діток своїх, і діти хочуть, щоб біля них завжди була усміхнена вихователька, а не така, що повинна думати про те, що їй не положено зараз думати. 2 місяці нам не виплачують зарплату. Літом нас просили, щоб ми працювали на зведених групах. Ми пішли на зустріч, групи були зведені. Пояснювати, що було важко працювати, це майже нічого не казати. Чесно кажучи, поки ми були в селищній раді, десь були якісь заминки, але ми практично майже вчасно завжди отримували зарплату. Зараз з тих пір, як нас перевели в району, у нас таке враження, що наші місцеві владі, наші садочки, мабуть, не потрібні. Хоч це є діти не звідкись із якогось району чи звідкись з якоїсь країни, це наші Воловецької громади діти. Але в нас ніякого практично виживаємо за батьківські гроші, а останні 2 місяці ми залишилися зовсім без зарплати. У нас багато проблем. Третій рік наш один єдиний район, ми не маємо престижності за свою педагогічну роботу. 42 групи у 24 садочках та 2 навчально-виховних комплексах – така мережа дошкілля на Воловеччині. Виховання понад 900 дітей забезпечують 101 педагогічний працівник та 190 осіб технічного персоналу. Тобто майже 200 чоловік залишилися без засобів до існування. Воловецький район гірський, більшість населених пунктів – дотаційні, тож надходжень до місцевого бюджету для виплати зарплати усім бюджетникам не вистачає. Справа в тому, що за підсумками 9 місяців у нас перевиконання у вересні місяці фактично було 103,7. Зараз очікуємо станом на 1 листопада, що у нас буде перевиконання 105,1, 105,2, тому на сесії районної ради будемо ділити. Очільник районної ради каже, цих коштів для погашення заборгованості по зарплаті не вистачить. І підтверджує, оперуючи цифрами. Але тих коштів буде всього-навсього 1 мільйон. А для того, щоб оплатити заробітну плату, наприклад, працівникам дитячих садочків, це в них місячний фонд іде порядка 1 300 000, це 1-2 стаття, тобто зарплата, заробітна і нарахування. І в той же час техпрацівники, до них зараз додалися кочегари, тобто вже почався опалювальний сезон, то буде виходити разом з кочегарами, то буде виходити порядка під 920-930 тисяч, також буде місячний фонд заробітної плати техпрацівника. А перевиконання у грошовому еквіваленті виходить близько 1 мільйон. Крім того, станом на 1 листопада 2017 року 8 сільським радам із районного бюджету теж треба буде виділити кошти на оплату праці працівникам. Зверталися в область і будемо просити область, і область, я думаю, не лишить нас самих, піде нам на зустріч.
Справа в тому, що буде дотація вирівнювання або стабілізаційна дотація, можуть нам додати з цього, от можуть на дитячі садочки додати, наприклад, на техпрацівників додати, щоб ми їм виплатили. То на апарат управління я сумніваюся, чи хтось дасть кошти. Самотужки з боргового зашморгу районна влада не вибереться. Тобто сподіваються на фінансову підтримку області та держави.